зняти психологічну напругу, позбавитись від стресів, пов'язаних з військовим часом, а також розкритися емоційно та впоратись зі страхами. Все це і навіть більше можливо за допомогою каністерапії, метода, в якому активну участь беруть спеціально навчені собаки. У роботі з дітьми цей підхід вже знайшов неабияку популярність, адже довів на практиці свою ефективність. Алля, Вінні, Хеппі та Лілі – кожен з чотверолапих друзів показав своє вміння та потішив юних гостей заходу. Ось, бачите, як повертатися вона вміє. Під час заняття з каністерапії діти не лише мали можливість поспілкуватись з собаками, пограти з ними у футбол та навіть отримати перші навички дресирування. Від такого тісного контакту з тваринами малеча у захваті. Біле, така біле. А що вона робила? Їла. Собаки катались на скейті, лежали, сиділи, давали лапу і пригали через людей. Що тебе здивувало найбільше? Як вони перепригували через кожного чоловіка. Взаємодія зі спеціально навченими собаками допомагає дітям побороти страхи перед тваринами, особливо якщо був негативний досвід у минулому, а також допомагає стати більш комунікабельними з ровесниками. Звісно, корисне спілкування, тому що воно допомагає розслабити дитину. Часто діти жаліються на те, що у них є страхи, саме і тварин у тому числі. А також тварини допомагають зняти стрес, тому це дуже корисні вправи для дітей. Мають можливість спілкуватися з собачками, і дистанція між тваринами і дітьми вона зменшується. Ведуча занять з каністерапії Олена Величенко говорить, найкращі умови, аби досягнути позитивного ефекту від занять – це кількість дітей у групі. Вона має бути до 15 осіб. Окрім того, таких зустрічей має бути декілька. Ми знаємо, що багато дітей постраждали під час війни зараз не тільки фізично, так, а й психологічно. І це таке розвантаження, це спосіб такий отримати добрі, хороші емоції, да, якісь позитивні емоції. І забути може про те, що десь в нас є війна, діти – це діти, і вони повинні все ж таки жити нормальним дитинством. Під час занять з каністерапії у центрі «Я, Маріуполь, Одеса» задоволення від спілкування із кумедними вухастиками отримали і батьки юних учасників заходу. А дітлахам вдалося побороти страх перед чотверолапими. Командні ігри з ровесниками за участю доброзичливих собак, колективне спілкування з тваринами зробили свою справу. Юлія свого часу приїхала в Одесу з Маріуполя. Сьогодні привела на заняття свою доньку Єву. Ми прийшли сюди, тому що, так як вона боїться собачок, я гадаю, може вона якось на цьому заході, вона зможе з ними поспілкуватися і краще знайти якось спільну мову. Інші батьки привели малечу, аби з користю провести вільний час та всебічно розвинути своїх дітей. Їй дуже подобається, взагалі не мріє мати свою маленьку собачку, тому для неї цей заклад дуже важливий, вона в захваті. Наші діти дуже багато принесли і їм дуже, люба тварина дає якісь позитивні емоції, для дітей це дуже важливо, вони якось забувають це все страшне, що вони пережили. Спілкування і дружба з собаками допомагає позитивно впливати на різні сфери життя дитини. Стосується це як учбового процесу, так і способів дозвілля, впевнені фахівці. Активності дуже багато, ми можемо, по-перше, можемо читати, да? Це така, теж пасивна активність, скажімо так. Ми можемо грати в м'яч, ви бачили, да? І ми можемо грати на великій відстані, це теж така фізична активність. Я вам скажу, в мене діти плавають, наприклад, з собаками, да? Вони ходять на море і плавають разом з собаками, без собак я б, мабуть, і не витягнула би їх. Взагалі, інноваційний метод відновлення за допомогою собак набуває все більше популярності у нас в країні. Цей підхід є різновидом ПЕТ-терапії, який використовує при лікуванні взаємодії пацієнтів з тваринами.
Комунікація із дружелюбними собаками сприяє зниженню кров'яного тиску, покращенню серцево-судинного здоров'я та загального психологічного стану. Під час сеансів каністерапії в організмі людини виділяються ендорфіни, які мають заспокійливий ефект, зменшують біль і стрес.